Держсекретар Блінкен оголосив про пакет озброєнь на 200 мільйонів доларів. І це здебільшого боєприпаси для систем протиповітряної оборони, артилерійські снаряди, протитанкові засоби та додаткове обладнання для розмінування. Тобто, по суті, це допоміжний пакет для контрнаступу, в якому те, чого саме тут і зараз, на цьому етапі, не вистачало на фронті. Оскільки Штати, поставивши сучасну зброю, намагаються не допустити снарядного голоду, тому більше не роблять великих пауз між виділенням нових пакетів, як було раніше. У Держдепі навіть повідомили її деталі. Кажуть, до нового траншу увійшли ракети для зенітних комплексів «Петріот», снаряди для «Хаймерсів», протитанкові ракетні комплекси «Тоу» і «Джевелін». І пояснюють, що ці 200 мільйонів на новий пакет беруть із резервів, які знайшов у себе Пентагон, бо раніше він переоцінив вартість поставок Україні. І те, що я чую від дипломатів і від військових, цих грошей, що залишаються в бюджеті, точно має вистачити до кінця вересня. Ну а із жовтня вже буде новий кошторис. Але якихось перебоїв із поставками для фронту чи із фінансовою допомогою Україні бути не має. За цим слідкують. І тут я хотів би звернути увагу на слова в заяві Блінкена щодо виділення цієї зброї. Ну ось послухайте. Росія розв'язала цю війну і може припинити її будь-якої миті, вивівши свої війська з України та зупинивши жорстокі напади. А доки Росія цього не зробить, Сполучені Штати, союзники, партнери будуть єдині з Україною стільки, скільки потрібно. Ну і знаєте, випадкових слів і меседжів в заявах такого рівня не буває. Тож Держдеп вустами особисто Блінкена ще раз дає зрозуміти, що допомога буде, що фінансування не припинять, навіть попри критичні голоси, які лунають тут, у Конгресі. Переконані в цьому і в Білому домі, речниця адміністрації Байдена запевнила у збереженні двопартійної підтримки України. Давайте послухаємо. Ми впевнені, що ця підтримка буде зберігатися на тлі нашої спільної роботи над забезпеченням українців всім, що їм необхідно. Сподіваємося, що бачитимемо це і надалі. Ми продовжуємо взаємодіяти з членами Конгресу, щоб пояснити всю важливість. І віримо, що підтримка такого фінансування продовжиться на двопартійній основі. Жан-П'єр каже, що уряд проводить постійні консультації з конгресменами саме щодо виділення нового фінансового пакету, в якому є 13 мільярдів на військову допомогу Києву, 8,5 мільярдів на сприяння Україні та її сусідам у сфері економіки та безпеки. Підуть ці гроші, зокрема, і на поставки нової зброї. Ну і щодо зброї якраз є новини. Український посол Оксана Маркарова разом із конгресвумен Марсі Каптур відвідали завод в Огайо, де цю бронетехніку для України виготовляють і ремонтують. Мова про Абрамси. І ось, вийшовши до преси, конгресвумен повідомила, що, і тут буду цитувати, 31 Абрамс з цього заводу мають доставити в Україну. І тут знову цитата, і важлива. Кілька десятків з них вже відправлені і на шляху до України. Якщо вірити конгресвумена, підстав сумніватися в її словах немає, то це, по суті, перше підтвердження, що поставка бронетехніки вже в дорозі. Ну і давайте послухаємо, що вона каже. Це фрагмент з місцевих новин. Це насправді велика справа, зважаючи на можливості цих танків. Рішення, які потрібно прийняти щодо іншого військового обладнання, таких як повітряні можливості, ще не були ухвалені, наскільки мені відомо. Проте цей крок дуже важливий, тому що це сухопутна війна, і ви повинні мати більше потужностей на землі, щоб перемогти. Отже, це велика новина для нашої країни і велика новина для України. Говорячи, що рішення і досі не ухвалене, Марсі має на увазі поставки F-16. Але бачите, про Абрамси теж колись казали, що Україна їх ніколи не отримає. Отже, політика щодо надання зброї щоразу змінюється. І дуже серйозно. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».